you <smart noise> Слава Україні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допомога армії в описі під відео Керівник медіапроекту проекту Белінкет Христо Грозів прокоментував інформацію, що періодично з'являється у ЗМІ про можливі проблеми зі здоров'ям у президента РФ Володимира Путіна, і розповів, як такі чутки сприймаються російськими силовиками. Аналітик заявив в інтерв'ю BBC News Україна, що у нього немає інформації щодо реального стану здоров'я російського диктатора. Проте поява таких чуток змушує сумніватися. силовиків у РФ тут важлива. Во, не яке у нього реальне здоров'я, про що ми не можемо знати. А факт, що є сумнів у його здоров'ї. Цей сумнів поширюється навіть у силових структурах. Будь-який такий сумнів у його довготривалості зменшує ризики, що будуть виконані найстрашніші накази. Наприклад, щодо застосування хімічної ядерної зброї, чесно кажучи, чим більше буде таких чуток, навіть якщо це просто чутки, тим безпечніший у вас світ, заявив аналітик. Коментуючи рідкісну появу Путіна на публіці, співрозмовник заявив, що російський лідер любить зникати, коли є погані новини. Новини, щоб не асоціювати себе з негативною інформацією, його відсутність з одного боку пов'язана звичайно з його місцезнаходженням, а з іншого з його розумінням, що все йде погано у цій війні. Для нього додав експерт. На думку аналітика, путін, враховуючи його параноїдальні нахили, перебуває у якомусь безпечному місці та приїжджає до Москви лише для показових заходів. Також Грозів зазначив, що війна в Україні може тривати протягом довгого часу. Навіть у першому наближенні у Росії достатньо ресурсів, щоб воювати мінімум до кінця дві Ця року за словами Грозєва, у першому випадку Росія може продовжити війну лише на півдні та сході України. Однак для цього потрібно провести мобілізацію та залучити до війни 150-20 тисяч терміновиків або контрактників. Цього не вийде просто на контрактній основі, якщо не буде якихось заходів налякування, навіть терміновиків, щоб підписувати контракти, але все це призведе до політичних струсів. Тому якщо рахувати лише з військової точки зору, то вони можуть продовжити цю війну до кінця року, розповів журналіст. Також він зазначив, що Російські війська втратили 15% своїх літаків та гелікоптерів, але у них іще залишається відповідно 85% для продовження війни. Щодо політичної складової, то він прогнозує швидке розкриття кількості жертв серед російських військових у самій РФ, що спровокує соціальну кризу набагато швидше ніж ці кілька місяців. Російські матері дізнаються, скільки їхніх синів і подружжя не повернулися з війни, і це завжди у Росії у таких кількостях призводило до соціальної кризи. Тому я думаю, що практично неможливо буде. Кремлю поповнити ту необхідну цифру військових, коли стануть відомі реальні втрати на фронті. Ось це я очікую, буде впродовж місяця, розповів розслідувач. Нагадаємо, що раніше розслідувач Балінкет Христо Грозів вважав, що шанси Путіна захопити Київ вичерпалися, тому що в іншому випадку російському президенту довелося б закидати українську столицю 500-тисячним м'ясом. Те, що відбувається, це неможливість Росії утримувати напад далі. Це почалося приблизно сім днів тому, і сам факт того, що Росія відмовилася йти на Київ вони зрозуміли очевидно істину, що з цими силами взяти Київ не можна, і взагалі такою стратегією не можна взяти Київ. Путін може взяти Київ тільки гіпотезою, якщо знищить Київ, припустив розслідувач. Але і в цьому грозів сумнівається, оскільки Київ для російської пропаганди є важливим елементом. Другий варіант це закидати м'ясом величезною кількістю м'яса. Але це вимагатиме десь півмільйона м'яса. Це означає масову мобілізацію, величезну кількість дезертирів. Тому він ще це не зробив, додав грозів. На його думку, Хотим Путіна цілком допускає такі великі втрати серед росіян, але він це не зробив через прагматичні причини, тому що боїться соціального вибуху і того, що багато хто відмовиться. Не бачу варіантів, коли він повернеться на Київ через 15-20 днів. Наприклад, висловився розслідувач. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал блог Разумовського, Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.